На півдні Одещини триває відновлення дорожнього покриття стратегічно важливих для регіону напрямків. Зокрема, ремонтники працюють неподалік державного кордону України. Розпочали влаштовувати вирівнювальний шар асфальтобетонного покриття на автомобільній дорозі Т-16-32 КПП «Нові Трояни» Кубей. Техніка працює на ділянці від села Городня до села Кубей у Болградському районі. Також робітники влаштовують нижній шар асфальтобетонного покриття на автомобільній дорозі Т-16-27 КПП «Серпневе» та «Рутине» Арциз Сарата у Саратському районі. Ремонтні роботи ведуться на ділянці протяжністю 11 кілометрів, яка проходить від автомобільної дороги М15 Одеса-Рені до межі з Арцизьким районом через місто Сарата та село Новоселівка.